Військово-морські сили США звільнили танкер Central Park, який був захоплений озброєними групами в Аденській затоці на Близькому Сході. Про це повідомляє Reuters. Докладніше, військовий корабель військово-морських сил США відреагував на сигнал лиха, отриманий від комерційного танкера Central Park, який перевозив вантаж фосфорної кислоти. Судно було захоплено невідомими нападниками. Особи, які здійснили напад, наразі не ідентифіковані. Представник США, дотримуючись умови конфіденційності, повідомив, що військовий корабель «Мейсон» США відреагував на сигнал лиха та звільнив танкер. За його словами, тепер танкер перебуває у безпеці.